Кошенята, попліткуймо, говоримо про Лоліту Мілявську на колінах, Віра Брежнєва, Віагризація, Смуток гурту Go A, Злоця про ПТСР, Кондратюк та Тейлор Свіфт. Мусите зручніше набрати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Этот пост в домашнем халате я хочу посвятить общественникам. Дорогие мои общественники, я только что прочла в прессе, что мои концерты юбилейные по стране полностью отменены. И именно по просьбе общественников, потому что они не считают меня достаточно раскаявшейся. Я хочу начать с вопроса, а где вы были? Вы прекрасно знаете значение этого вопроса, поэтому позвольте я расскажу, где я была. Я на протяжении очень многих лет ездила по госпиталям во время разных вооруженных столкновений. Я видела разные степени увечья, я покупала аппаратуру. Я делала все возможное, чтобы в палатах, где люди, которые никогда не смогли бы прийти на мой концерт ввиду увечий, могли смотреть хотя бы телевизор с разными развлекательными программами, чтобы он давал им возможность жить. У меня есть медаль за это. Еще меня сняли с поезда, когда я поехала в Украину навестить дочь. Сняли, в результате дали 10 лет невъезда за посещение Крыма. Назвали сукой, проституткой продажной, в чем только не обвиняли. Я нормально терпела. Еще за мой счет сделана не одна операция. Я никогда не придавала это огласке, потому что считала, что это так неинтеллигентно. А вот сейчас веду себя неинтеллигентно, потому что, наверное, должна это сделать. И знаете, меня ведь Бог не сделал ни военврачом, и просто врачом, потому что я боюсь крови. Меня не сделали военнослужащие, потому что я не умею держать оружие. И не уверена, что могла бы его даже в качестве самообороны приложить. Но мое оружие – это выход на сцену. Именно этому я посвящала все 40 лет своей жизни. Потому что один священник мне помог сформулировать, из-за чего в основном я это делала, не из-за эгоизма. Именно поэтому я сейчас буду принимать участие в восстановлении храма на одной из новых территорий. Ну, давайте так, я буду храм восстанавливать, а вы сами знаете, чему радоваться. Ось так і добігає свого логічного завершення музична кар'єра Лоліти Мілявської. Самі знаєте, в якій країні. Це після того, як вона відвідала голу вечірку і, мабуть, зайшла теж не в ті двері, як і Піліп Кіркоров. Справа у тому, що Лоліта, яка була абсолютно впевнена, типу, нічого не буде страшного, все окей, адже вона вибрала правильну сторону, вона підтримала Кремль, значить її ніяк не задінуть і не закенселять. Але не сталося, як гадалося. І я казав тисячі разів про те, що Кремль не дбає про своїх, не піклується, йому байдуже, що там зі своїми, не кажучи про українців, які зрадили свою батьківщину. Тому подібну картину з виправдовуваннями і, можливо, поїздку на Донбас ми з вами побачимо вже зовсім скоро від ще однієї запроданки Анни Асті, адже будуть робити усе, аби повернути можливість заробляти гроші в Росії. Але шанси на реабілітацію, так звану, мінімальні. Тож будемо спостерігати і приємно дивитися, як у зрадників до сльозиночки прям горить, пече і боляче від того, що їх відірвали від кормушечки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Що ви думаєте про Лоліту Мілявську, давайте поспілкуємось в коментарях. Ну і відповідно, я хотів би почути вашої думки, теоретично, чи можливо, що зовсім скоро Анна Асті поїде на Донбас. Чекаю ваших висловлювань, можете не підбирати слова. А тим часом екс-віагрянка, сольна співачка Віра Брежнєва відповідає на запитання від підписниці. Ви ностальгіруєте по прошлому, а на нульових годах, Віагри і т.д. На що Брежнєва відповідає? Не ностальгірую, но пісні того времени обожаю. Як ви думаєте, що мала на увазі Віра Брежнєва, викладаючи світлину 2003 року? Справа у тому, що моє ромське відчуття
А мені говорить про те, що Віра Брежнєва зовсім скоро нам представить одну із найлегендарніших пісень гурту «Віагра» українською мовою. Хороший це хід чи ні? Однозначно так для прихильників гурту. Наразі Вірі немає чим дивувати своїх прихильників та глядачів, тому доводиться йти в ва-банк і задіяти абсолютно усі можливі методи, аби привернути до себе увагу, як до співачки. Як вам такий хід конем? Чи чекаєте від Віри україномовний переклад однієї з пісень гурту «Віагра»? Чомусь мені здається, що це може бути... А що це може бути? Треба подумати, яку пісню перекладе Віра. Давайте поспілкуємось у коментах. Так, друзі, взагалі, чудовий телеграм-канал є. Спільнота, в якій гаряче. Я вас чекаю усіх, долучайтеся. Там додаються зірки, постійно у нас чвари, постійно нас атакують, в чомусь там звинувачують, але спільнота живе своїм пліткарським життям. Тому, якщо ви підпишетесь, не розчаруєтесь. Чекаю усі посилання в описі під відео та в закріплених, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Отже, хто у вас? Хто у нас на черзі? Гурт GoA, дивіться, знайшов яку цікаву інформацію. Влітку 2023 року гурт GoA мав концерт в Києві, але без засновника Тараса Шевченка. Тарас вивіз всю свою родину за кордон та повертатися не збирається. За чутками, живе у Німеччині. Повним складом гурт гастролює Європою. Дуже сумно це чути. Звичайно, це вибір кожного, я не засуджую, але от зараз є чутки про те, що один із найвідоміших українських артистів, поки що не буду озвучувати його ім'я, мені треба перевірити інформацію, але подейкують, що зараз цей артист оформлює в Америці громадянство, грін-карт. Наскільки людина тоді щира у своїх проявах, в принципі, особливо, коли гастролює містами України або під українським прапором за кордоном, коли вона планує жити там десь, не в Україні, але заробляти під українським прапором. Як на мене, це лицемірство. А ви, не знаю, робіть висновки, у кожного своя думка стосовно цього. Про гурт GoA теж не буду робити висновків, хочу почитати, почути ваші думки. А зараз ми з вами поговоримо про дуже складну тему, що таке ПТСР, чому важливо надавати реабілітацію і допомагати нашим військовим після того, як завершиться війна, і як ми можемо їх інтегрувати в суспільство. Чого саме вони потребують? Будь ласка, пригляньте наступне відео, воно дуже важливе, адже ця тема буде стосуватися кожного з нас. Навіть якщо ви зараз так не думаєте, і, скоріш за все, думаєте, що вас це не буде стосуватись від слова зовсім. Ні, це не так. Давайте переглянемо інтерв'ю, не пожалкуєте, усім приємного перегляду. Друзі, у нас сьогодні з вами на зв'язку бойовий медик Збройних сил України Петро Злотя. Петрику, привіт. Привіт, привіт. Всім привіт. Ми з тобою поговоримо про досить важливу і складну тему для глядачів, які не знають, що сталося. Наскільки мені відомо, в тебе сталася перепалка словесна з колишнім полоненим, якого нещодавно звільнили з полону. І потім він тебе дуже жорстко побив. Розкажи, будь ласка, що сталося? Що сталося? Нас, це було 4 число, почнемо, 4 лютого. Нас відпустили в місто помитися, попрати речі свої, трошки відпочити, там піти в магазин, купити собі щось. Таке, типу, вихідний день був. І ми повернулися з побратимом о 5 годині вечора і заходимо в палатку управління, щоб розписатися, що ми прийшли. І пан інструктор неправильно прочитав мою фамілію. На що я йому без зауважень, спокійно просто сказав, як правильно вона читається. Він вибачився, але він вибачився, знаєш, дуже агресивно, і його почало вже тіліпати. Я побачив, що він вже починає трястити, його вже колотить. І йому почулося, що я сказав, типу, так і надо. Ну, після того, як він вибачився. Хоча такого не було. І за цього у нас почалась перепалка з ним. Він почав мене принижувати, почав... Ну, там були
п'ять свідків, тому що в мене є докази, що ну, не я перший почав перепалку словесну. Почався булінг взагалі. Там сидів старший сержант, ніяк він не відреагував. Мої побратими, що зі мною було четверо, вони допомагали мені, щоб заспокоїти цього інструктора, але його почало ще більше ковбасити. Після цього він мені запропонував таку, не, вибачте, неправильно сформулював. Він мені сказав: давай вийдемо, помахаємося. Інструктор каже мені: а я курсант, так, типу. На що я йому кажу, що це дуже погана ідея, насправді. Ну, ви інструктор, якщо щось там не влаштовує, викликай старшого, позвоню, і давай вирішувати це питання. Ну, а не виходити махатися. Ну, все-таки я з ним вийшов, типу, а-ля помахатися. Там знову почалось булінг, матерні слова в мій бік. Я ніяк не реагував, я спокійно слухав, що він хоче. Ну, він агресував, я спокійно себе вів, я спокійно йому відповідав. І його ще більше почало ковбасити із-за того, що я адекватно з ним розмовляю, а там, ну, не принижую його. А потім я бачу, що його вже отак починає штормити, і він хоче вдарити, але він чекає, щоб цей перший крок зробив я. Я цього не роблю. Я йому пояснюю все. Ну, ми, типу, закінчили цей діалог за палаткою, зайшли знову в палатку управління, і там знову почався цей конфлікт у нас словесний. Він почав на мене гнати, я вже почав йому відповідати теж, ну, тому що я вже терпіти не міг. І сказав йому таку фразу, що він буде розмовляти зі своєю мамою, так, а не зі мною. Типу, ми рівні. Не треба зі мною так розмовляти, тому що я людина. Його це збісило, і я бачу, як він вже готує кулаки йти на мене, щоб битися. Він наніс мені декілька ударів от в цю область. Я навіть зніму окуляр, у мене ну, оцьок вже сходить, онок у мене там вже була кров в оці, але вона теж вже сходить. Наніс декілька ударів сюди, я повернувся спиною, щоб хоча б не бив голову мене. Він ударив мене в спину під лопаткою, і мені вже стало боляче. Ну, я вже не міг терпіти цю біль, яку він мені надає, і почав оборонятися теж. Теж почав його відштовхувати, там, ну, відштовхувати його. Слава Богу, не вдалося мені його вдарити тоді. На що потім я почав знімати куртку, тому що йому було легше, він за куртку мене шарпав, кидав туди-сюди по цій палаці. І я почав знімати куртку, він знову мене почав бити, повалив на землю і почав бити. І я встиг піднятися швидко і відбитися ногою від нього. І він відлетів від мене, і це побачили мої побратими і почали нас розбороняти. І потім я бачу там старшого сержанта і кажу йому, давайте якось це вирішувати, на що він ніяк не відреагував. Ну, почались маніпуляції, типу явлення взагалі. Прийшов пан капітан, я йому розповів цю історію, потім розповів інструктору цю теж історію. Ну, як завжди, вони будуть стояти за своїх. Але в мене є, скажу, свідки. І медичний огляд показав, що він мені зробив. І я пояснюю пану капітану, типу, ну, давайте це вирішувати, щоб я не підіймав це вище. Тому що я був на емоціях, він на емоціях. Ніхто мене не слухав. Я попросив аркуш паперу, щоб написати пояснення, ну, що на мене напав пан інструктор. Я взяв цей аркуш, пішов до себе в палатку по типу писати, але я подумав, що краще треба дзвонити на гарячу лінію і підіймати цю тему. Подзвонив на гарячу лінію, вони мені дали номер ВСП Дніпропетровщини, Дніпропетровської області також. І я їм розповів цю історію, вони сказали, зараз ми розберемось. І що вони зробили? Вони подзвонили головному, хто не, ну, головному
я не пам'ятаю фамілії цього навчального табору, і запитали в нього, що за ситуація, тому що йому ніхто не доповів. І нас викликали в головну палатку, і мене питають, що сталося. Я кажу: ну, нехай спочатку пан інструктор розкаже своєї сторони, а потім вже я розкажу. Ну і свідків теж викликали. Він розказав, я розказав, і почалась маніпуляція, що типу він повернувся з полону, в нього сім'я. Типу, давайте не будемо саджати його на 10 років, тому що йому грозить реально 10 років за це. І тоді я був на емоціях, я його якось, ну, типу, я кажу, я як людина розумію, і мені шкода, що ти пережив. Але все одно за свої дії треба відповідати. Я їм запропонував такий варіант, що, типу, я напишу заяву, а ви знімаєте його з посади і відправляєте в реабілітаційний центр. На що вони помахали головою, сказали, окей, так і зробимо, і сказали, типу, він був уже там. Ну, я бачу в цій ситуації, як він мене побив, що або він там не був, або дуже погано з ним проводили там лікування. Я пішов в палатку, бо мені стало погано, я всю ніч блював, я не здогадувався тоді, що в мене струс мозку. Воно почало вже виявлятися гематоми, їх було декілька, було тут гематома, тут гематома, тут гематома, тут гематома. Вибачте. І повністю набухший глаз. Я ліг, випив знеболюючи. Я думав, що до ранку воно потроху перестане боліти. Побачив, що мені погано, і плюс всю ніч я блював. Зрозумів, що в мене струс мозку, напевно, і пішов до медичних працівників цього навчального центру. І кажу їм, що така ситуація. Відправте, будь ласка, мене, щоб я зробив для себе. Просто хоча б знімок, пройшов лікарів, і мене хоча б заспокоїли, що в мене все добре. На що мені просто помахали головою, сказали, окей, окей, поїдемо. Це було 5 лютого. Нікуди ми таки не поїхали. Я приходжу 6-го, тому що в мене, якщо бачите, отут червоне, защемило челюсть, і я не міг говорити. І їсти не міг взагалі. І почав їй пояснювати, що мені треба зробити знімок, бо щось у мене тут прям капець. Ну і тут. Але я більше переймався за челюсть, бо вона взагалі не рухалась. На що, от мені навіть я можу показати, у мене тут є медична книжка. Ця пані написала 6 числа, що потребую консультації лікаря, травматолога та невролога. Але нікуди ми таки не поїхали. Ну, до цього в мене було 100% зору. Праве око в мене бачить на 100%. Ліве в мене вже мінус 1. Ти сказав таку фразу, що розумієш те, що він пережив в полоні, і співчуваєш йому, але все одно є певні правила, певний регламент і ну, це вкрай необхідно і важливо насправді. Ми підходимо з тобою до тієї теми. Військовополонені колишні, взагалі наші військові, переживаючи усі ці жахіття. Коли закінчиться війна, всі повернуться додому. І ми розуміємо, що є такий термін, як посттравматичний синдром. Як з цим боротися, як допомогти людям адаптуватися, повернутися у суспільство? Тому що ось таких випадків, на превеликий жаль, може бути дуже багато. Мені його шкода. Мені взагалі всіх шкода, що ці люди пережили в полоні. Я собі просто уявити не можу, через що вони пройшли. І я просто не розумію, чому уряд не надає їм нормальну медичну реабілітацію. Ну, моя мета, щоб добитися, щоб зробили нормальні реабілітаційні центри. Взагалі, не тільки для військових і не для і не
колишнього військовополонених, а й для цивільних, тому що цивільні люди теж, на жаль, починають від цього страждати і сильно нервувати, впадати в депресію. Тому я хочу, щоб зробили ці реабілітаційні центри. Якщо типу наразі ми не можемо зробити, давайте домовимось кимось за кордону і будемо відправляти туди. Я спочатку, якщо чесно, боявся підіймати цю тему. Я хотів дочекатися 20 лютого, коли я вже повернувся назад до себе, і тоді це робити. А я посидів і подумав, що ні, треба робити це зараз. А в чому ризик, якщо цієї роботи не буде зроблено з боку держави? Ну, тобто не буде реабілітації, лікування там військових, колишніх військовополонених, роботи з цивільним населенням. До чого це може призвести, на твою думку? Ну, от я знаю один випадок, хлопець з передку, не пам'ятаю якого числа, десь на передовій зоні, щось купляв у бабусі, і в них вийшла перепалка теж, і під'їхали патрульні, і він взяв просто автомат і їх застрелив. Якщо не пройти реабілітацію, людина або закінчить своє життя, або просто когось б'є. Ну, тому що нерви там не витримують, насправді. Я просто думав на цю тему і вважаю вкрай необхідним працювати з населенням. Ти бойовий медик. Так. З якими складнощами ти зіштовхуєшся в напрямку своєї роботи? От що тобі дає? Мені, знаєш, більше важче морально, насправді. Те, що я бачу там, навіть якісь відірвані кінцівки, то це не так страшно для мене. Для мене більше морально важче, тому що мені треба їх підтримувати. Я, як знаєш, за маму, за мати і за батька. І я повинен, поки я надаю допомогу, вести діалог і обіцяти людині і зробити все правильно. І я як психолог, я йому пояснюю, в мене були випадки, я возив в одеський шпиталь військовослужбовця після контузії, йому десь років 50, і на нього був тиск, а від кого я не знаю, або зі сторони начальства, або сім'ї, не знаю, але робився тиск, і цей пан просто хотів повісити. І я його зняв з петлі, і я йому почав пояснювати, типу, ну нащо ти це робиш? І був як психолог для нього, хоча в мене немає освіти. Що ти можеш порадити цивільним, як правильно підтримати військового, як правильно налагодити ось цей контакт, показавши, що він вдома, що в ньому потребується, що про нього піклуються? Ну, стати, як, наприклад, мамою стати його. Ну, типу, розумієш, пікуватися, сказати йому, може, ну, якщо ти бачиш, що людина агресивна, сказати, там, обійняти, заспокоїти, підібрати слова. Ну, я не знаю, це у кожного по-різному буває. Там, не знаю, сказати, давай йдемо вип'ємо чайок, заспокоїмось. Треба бути спокійним та холодним і розуміти, що людина зараз в такому стані, що треба знаходити слова правильні. Але, на жаль, я не думаю, що усіх вийде це зробити. Ну, просто показувати, навіть ідеш по вулиці, бачиш, що він якийсь нервовий, щось кричить, просто підійти, обійняти його. Він зрозуміє, що не все так погано. Ну, я от навіть сьогодні проходив брати собі каву, і я побачив військовослужбовця, він був дуже грязний. Ну, я йому запропонував кави, я з ним поспілкувався. І у нього одразу з'явилася посмішка. Ну, тобі ж треба комунікувати. Тобто піклування і розділити біль людини, показати, що ти розумієш її.
Да, вот, вот ты правильные слова підібрав. Вот ты правильные слова підібрав. Ну, реально показати, що ти, типу, вдячний взагалі, що ти пішов і зробив цю справу. І просто піклуватися, показати, давати любов, навіть якщо ти не дуже добре відносишся до цієї людини, то все одно покажи йому, що ти, типу, з добрими намірами, а не з поганими. Хочу більше зробити розголос, щоб люди бачили, що це реальна проблема. Що це от вже початок почався. Я пам'ятаю, що нещодавно чув це по новостях, що може бути таке. І от воно вже почалося, розумієш? Типу, вже рання стадія. Поки рання стадія, можна це все прекратити, зробити центр або домовитися за кордоном і відправляти на нормальну реабілітацію. І зробити цей центр разом. Я ще хотів запитати в тебе. Я нещодавно побачив аналітику, вижимку, що в Україні за останні 2 роки все ж таки покращилось ставлення до ЛГБТКІ спільноти, ЛГБТКІ плюс. Чи можеш ти щось сказати стосовно військових? Настільки, ну, чи є якась реальність? Як відносяться? Диви, я був в одному батальйоні, мене із-за цього перевели, коли дізналися в інший батальйон. Я прийшов в цей батальйон, і мій начміт сказав: Окей, я тебе приймаю. Ти робиш свою роботу? Роби. Мені байдуже. Роби свою роботу, просто він мені сказав. І ну, цей батальйон знає про мене. І я не скриваю, але я теж не можу і не кричу, тому що я розумію, що поки що суспільство не дуже звикло, але я дивлюся по інстаграму, що люди вже більш толерантніші. Петрику, швидкого одужання тобі, і я хочу побажати якомога найшвидшого повернення додому усіх наших захисників та захисниць. Отже, Ігор Кондратюк повідомив про те, що голосував на нацвідборі за Меловіна. Я чомусь не здивований. З іншого боку, він підтримав Альону-Альону і Джері Хейл також теплими словами. І взагалі це феномен, коли Кондратюк, не маючи жодної ваги в шоу-бізнесі, продовжує з'являтися в наш інфопростір і бути активно обговорюваним. Це справжній феномен, який потрібно вивчати. І якщо ми з вами вже говоримо про феномени Тейлор Свіфт, я не розумію, чому про неї пишуть вже наукові дисертації. Це найвідоміша взагалі в історії Всесвіту співачка. Ну, я погоджуюсь, що це локальна історія, зрозуміла для Америки. Тейлор Свіфт дуже круто вистрелила на увесь світ з хітами в період альбому 1989, але потім було затишшя, було багато прохідних робіт музичних, а зараз це знову мега-феномен. Я не розумію. Я не розумію, чому Тейлор Свіфт скрізь і всюди. Будь ласочка, хтось мені поясніть, хочу розібратися в цій ситуації. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, ну, окрім суботи. Я ж людина і треба теж відпочивати. Не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!